Причина загоряння – недопалок у ліжку. Близько 3-ї години ночі 2 лютого на 3-му поверсі багатоповерхівки на вулиці Філатова спалахнула пожежа. Вогонь за декілька хвилин розповсюдився на сусідні балкони з 3-го до 5-го поверхів. З житла, що загорілося, врятували 3 осіб у віці 54 і 55 років, а також підлітка 14 років. Крім того, довелося евакуювати мешканців сусідніх квартир. Рятувальники вивели на вулицю 7 людей, зокрема 2 дітей. В гасінні прийняли участь 7 одиниць техніки та 24 рятувальники. Вже після ліквідації пожежі до медичної служби звернулися ще 4 особи, яких було госпіталізовано. Зранку на місці працювала дослідно-випробувальна лабораторія головного управління. Загалом у нічній пожежі постраждали 7 жителів будинку. Їхній стан лікарі оцінили як стабільно важкий. 3 дітей перебувають у обласній дитячій лікарні. 1 чоловік в 11-й міській лікарні у реанімації. Ще 3 пацієнтів, жінка та 2 чоловіків, були доставлені до опікового відділення 10-ї міської клінічної лікарні. Були осмотрені дежурним комбустіологом, дежурним реаніматологом і все 3 госпіталізовані в відділенні ожогової реанімації. Всі в настоящее время в тяжелом состоянии получают кислород, получают інфузіонну необхідну фізіотерапію, антибактеріальну терапію.